Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би торкнутися такої дуже важливої теми, чому люди не беруть відповідальність за своє життя на себе. З вами Алфа. Починаємо. Багато віків люди живуть, не маючи відповідальності за свої дії, вчинки, поведінку, а виходить і не усвідомлюють нічого. Ніяких не роблять висновків, нічого не аналізують, живуть і думають, що так і треба жити. Робити що завгодно, говорити, вчиняти, і тобі нічого за це не буде. Бо вони все це не усвідомили і не взяли на себе відповідальність. Але так вважають саме люди. Бог і Всесвіт так не вважає. І кожному треба навчитися брати відповідальність за свій вибір на себе. І тільки так можливо дійти до усвідомленого стану, а загалом і до себе істинного. Бо кожного задача на землі – дійти до себе істинного. І одним способом це досягти є усвідомлення через відповідальність за свій вибір, за своє життя, свої дії, вчинки, поведінку, думки, світогляд, інші погляди. Тобто все, що колись робив хтось інший, треба почати робити самому. І це дуже для багатьох виявляється тяжко, бо люди не звикли брати на себе відповідальність та відповідати за себе. І ніяк не можуть збагнути, чому в їхньому житті не відбуваються зміни на краще, чому вони не отримують гарну роботу, люблячу сім'ю, талановитих дітей, піклування родини і багато чого не отримують. А все дуже просто. Для того, щоб це все отримати, треба витратити свої сили та енергію, а потім вони тобі повертаються. Але вже в тому, що для тебе є цінним. І парадокс багатьох людей, які вимагають від Всесвіту благодаті в тому, що вони не віддають нічого Всесвіту. Тому що, наприклад, щоб прийти до усвідомлення себе, треба задіяти відповідальність. Якщо задіяти відповідальність, тоді треба дуже багато аналізувати свого життя. Якщо аналізуєш своє життя, тоді пригадуєш своє життя, що ти робив, як робив, чи міг би ти вчинити інакше. І ти постійно витрачаєш свої сили на своє усвідомлення, яке залишається з тобою, як душею, після фізичної смерті тіла. Тому що душа продовжує жити. Щоб душа померла, вона повинна зробити вчинки, які приводять до зникнення світлої енергії. Про це ми вам будемо розповідати пізніше. Вам треба передати від Бога дуже багато знань, які є істиною буття Всесвіту та життя на землі. Після того, як буде передана вам уся інформація, канал буде працювати та передавати деяку інформацію, про яку ви вже знаєте пізніше. Тому життя цього каналу вже нам відомо. Усі ролики для вас записані, що треба вам буде передати, ми передамо. Всю інформацію, якою хотів з вами поділитися Бог, буде на нашому каналі. І це є істинні знання буття усієї нескінченності, усієї неосяжності Бога, який дуже чекає на ваші зміни, особливо внутрішні, тому що тільки відповідальність за свій вибір може дати проявлення себе істинного, до чого ти прагнеш, як ти усвідомлюєш себе, внутрішній світ, як ти передаєш свою енергію іншим, чи можеш ти ділитися безкоштовно та не чекати взамін чогось того, що тобі потрібно, а від щирого серця та душі віддавати свою накопичену енергію. Бо той взаємообмін, який людина не бачить, він йде постійно. Уся енергія взаємодіє з енергетичними тілами людей. І люди набирають ту чи іншу енергію собі в енергетичні тіла. І від цього залежить самопочуття людини. Бо люди думають, що тільки страждає фізичне тіло. Ні, це не так. Спочатку починає страждати енергетичне тіло, а потім вже від нього йде і фізичне. Лікарі лікують тільки фізичне тіло, бо енергетичне вони не бачать. Вони не можуть сказати, що відбувається в печінці, які вона має кольори, коли, наприклад, хворіє на гепатит.
Ці кольори бачить тільки Бог, і тільки Він знає, які потрібно мати кольори, щоб відбулося одужання. Тому відповідальність за свій вибір напряму залежить від кольору енергії, який буде заходити в енергетичне тіло людини. Багато хто з вас знає, що є знахарі, цілителі, які лікують людей енергетично. Але вони не мають нічого спільного з енергетичним тілом людини. Вони бачать тільки ауру людей, як вони кажуть, тонкі тіла. Але це є аура. Тобто, коли вони знімають ауру у людини, вона має свої кольори. У одних вона однокольорова, а у деяких є ще і інші кольори. Але це все, що вони бачать на апараті, який налаштований на спектральний діапазон, і при випромінюванні того чи іншого кольору апарат сприймає його колір і видає на екран папір на будь-який носій відображення. І потім вони, ці майстри, починають працювати в аурі людини, не розуміючи, що вони там роблять. Якщо б їхнє лікування допомагало, то б не було б зараз тільки хворих на рак, аутоімунних захворювань, змін обміну речовин, багато невиліковних хвороб і багато чого ще. Люди, яких би вони лікували, були б зцілені, бо вони вже влізли в енергетичне тіло людини, і треба там наводити порядок. Але ніхто не знає, як цей порядок виглядає і що потрібно зробити, щоб людина одужала. Методикою зцілення людей кольорами мають тільки дві людини на землі. Це я, Амфа, і моя рідна сестра Анфазора. Більше ніхто не може лікувати та зцілювати людей кольорами. Ми є унікальними та незвичайними душами. Ми про це вже вам казали. Але що в нас є унікального і якими ми здібностями володіємо, ми не казали. І нашою однією із надзвичайних здібностей є здібність зцілювати людей кольорами. Тобто наше лікування та зцілення полягає у тому, що ми налаштовуємо правильний колір, відтінок, яскравість, змішування кольорів до тих показників, при яких людина одужує чи отримує зцілення. Саме зцілення – це мається на увазі, якщо людина повністю глуха, то може чути. Якщо людина сліпа, то може бачити. Якщо людина сидить на інвалідному візку, то може ходити. Будь-яке наше лікування має дуже великі особливості. Воно не повторюється і має для кожної людини свої умови виліковування та одужання, при яких ви можете взнавати на консультаціях. Але ми зараз вам скажемо, що ці умови досить тяжкі для виконання. І тільки ті, хто дійсно може піти на зміни себе, зможе вилікуватися та зцілитися. Така опція буде не для всіх, бо мало хто з людей буде готовий йти на зміни. Але це доки не почалися дуже великі зміни біля тих людей, які зараз дуже сильно хворіють, чи є хворими невиліковними хворобами. Бо будуть створені такі умови, при яких треба буде робити усвідомлений вибір і брати на себе відповідальність за свій вибір, за свої вчинки, думки, погляди, дії. Тому наше лікування та зцілення є унікальним для людства. Воно має назву «Божественна медицина», яка не має аналогів у світі. Ніхто не може застосовувати різні кольори, відтінки, щоб вилікувати та зцілити людину. Бо це є, як би мовити, нетрадиційна медицина. Але і вона не підходить під це поняття. Це зовсім інша направленість в медицині, яка дає 100% результат, якщо людина виконує те, що їй потрібно виконувати. Бо ті задачі, які їй озвучує душа та серце, людина повинна виконувати на постійній основі. І тоді не треба хірургічних втручань, приймання ліків, застосування процедур, багато чого іншого, щоб отримати одужання та зцілення. Треба тільки розпочати змінюватися і йти у сторону добра та світла, і тільки тоді можливо отримати від Бога одужання та зцілення. І ті, хто зможе виконати усі поради, які ми даємо на консультаціях, побачить, які вони мають результати.
як змінилося їх фізичне тіло, які хвороби зосталися, а які ні. Але якщо все виконувати постійно, то ніяких хвороб не залишиться. Вони усі зникнуть, бо ми є механізмом для створення див для людства. І ці дива будуть дивувати не тільки тих, хто до нас звертається, а й самих лікарів. Бо це неможливо з точки зору медицини зробити. Неможливо людині отримати омолодження тіла, не застосовуючи ніяких процедур чи ліків. Чи людина може вилікуватися від раку, діабету, безпліддя та багато чого, бо люди болюють дуже різними невиліковними хворобами, без застосування ліків чи процедур. Але це все можливо. Бо лікує Бог, а для нього немає нічого неможливого. Бо він серед вас, він прийшов на землю для того, щоб вас лікувати та зцілювати і показати людству, наскільки воно сліпе в своїх поглядах, діях, думках, вчинках, наскільки воно погрузло в темряві, наскільки тяжко йти на зміни себе, щоб нарешті зрозуміти, хто ти є справжній, який ти є, на якій стороні проявлення людини ти знаходишся, на стороні зла чи на стороні добра. І яка сторона тебе приваблює, від цього і буде залежати ваше лікування та зцілення. Тільки душі, які готові йти на зміни і отримувати гарні результати в цьому напрямку, зможуть одужати та зцілитися. Тому, якщо ви вже спочатку знаєте, що ви не зможете піти на зміни себе, свого оточення, свого життя, не зможете змінитися та прагнути світла, добра, допомоги, поваги, справедливості, розуміння, милосердя, людяності, то вам не треба приходити на наші консультації. Ви тільки витратите наш і свій час, сили, енергію, гроші, але нічого не отримуєте натомість. Тому що для виліковування та зцілення необхідно виконати умови вашої душі та серця, а вони зазвичай складні для людини. Бо треба змінитися повністю, забути себе, яким ти є зараз, і прийняти зміни себе істинного, ким ти є насправді. І не завжди це добрі, гуманні, справедливі душі. Виявляється, що більшість цих душ є темними, і дуже темними, яким треба терміново змінюватися, щоб їхнє життя налагодилося і вони позбулися невиліковних хвороб. Тому ми кажемо зараз, якщо людина не готова йти на зміни, не готова робити для себе позитивний напрямок в своєму житті, не готова прибрати повністю своє его, щоб почати чути свою душу, не готова допомагати людям і почати світити, то таким людям не слід приходити до нас на консультації. Ніякого для вас толку не буде, а тільки буде даремно витрачений час. Наша божественна медицина на таких людях не працює. Для того, щоб вона працювала, повинні виконуватися певні умови. Це як апарат УЗД. Треба приєднати до електромережі, намастити спеціальним гелем, почати водити датчиком по тілу, зчитуючи імпульси кліток. Так і з божественною медициною. Є умови, без яких вона не працює. І ці умови не складні для одних людей і не здійсненні для інших. Бо так і влаштоване життя, що у людини є завжди вибір і є відповідальність за нього. І тільки усвідомлюючи усю глибину проблеми, провівши дуже ретельний аналіз прожитого життя, можна побачити себе усвідомленого і почати усвідомлювати, а це є головною умовою застосування для людини божественної медицини. Тому що без відповідальності та усвідомлення своїх вчинків, дій, поведінки, думок, поглядів не відбувається одужання та зцілення. Це неможливо. Тому що головна умова не виконується, а без цього божественна медицина не працює. Як би ви не хотіли на нас впливати, чи нас обманювати, що ви виконуєте все те, що вам було сказано, ви ніяк не зможете отримати результат, бо контролює вас Бог, не ми. Ми не можемо контролювати кожного, кому ми даємо умови одужання та зцілення. Але якщо ви проходите до нас на консультацію, то ми знаємо, чи ви виконували все те, про що ми вам казали, чи ні.
чи виконували, але не завжди. Усю інформацію, яку нам треба від вас отримати, ми отримуємо. І цього буде достатньо для того, щоб давати чи не давати вам одужання та зцілення. Все залежить від вас, від вашого вибору, від вашої відповідальності, від вашого повного усвідомлення себе, як людини, як душі, яка прийшла на очищення, і намагається зробити все, щоб цей процес пройти, і піти далі у Всесвіт, проходити наступні етапи розвитку своєї душі, щоб пройти повне очищення своєї свідомості і дійти до Бога, до криштально чистих дум, до нескінченності буття. На цьому ми закінчуємо роз'яснення по цій темі. Все, що вам хотів передати Бог, ми передали. І ще передати, що ми, як незвичайні душі, які прийшли для порятунку людства і для того, щоб люди зрозуміли, що Бог існує, Він живий. Він знаходиться серед вас, Він вам допомагає, Він вас чує, Він робить усе можливе, щоб ви пішли на зміну і усвідомили себе. І дійшли усвідомленням до себе істинного і зрозуміли, які ви є без осуду, без нарікань, без недомовленості, без претензій до себе. Тільки розуміючи, хто ви є справжній, ви зможете відкрити свій внутрішній світ, свій всесвіт, і туди потрапити, та знайти спокій, гармонію, тишу і все, що вам потрібно для комфортного проходження першого етапу очищення своєї свідомості душі на землі. Тоді до побачення і до нових зустрічей на каналі. Ще для вас є багато дуже цікавої інформації, яку ви не чули. А якщо і чули, то Бог хотів би, щоб ви почули саме істинні знання від Нього, які Він дає роз'яснення і яка є справжня істина буття.